Вітаю, друзі! Українська асоціація Government Relations спеціалістів та лобістів продовжує збирати кейси, збирати найкращі практики для нагородження, відповідно, найкращого HR-спеціалісту року, знаходження найкращого кейсу по взаємодії між органами влади і бізнесом року, найкращі кейси регіонального лобіювання, найкращі кейси адвокації, тобто діалогу з громадськими організаціями, з приводу регуляторної політики. Також ми будемо відзначати найкращий кейс, який стосується G2G лобіювання, тобто лобіювання і government relations відносин, які знаходяться всередині державних структур. Ну, припустимо, коли державне підприємство просуває певні зміни регуляторної політики. Це все відбудеться уже в жовтні в Києві, і зараз відбувається активна подача заявок. Я нагадаю, що подають заявки члени нашої асоціації, їх 72. От за останні 8 років нам вдалося створити такий великий колектив 72 членів Української асоціації Government Relations спеціалістів і лобістів. Якщо ви ще не знайомі з нашою роботою по просуванню закону про лобізм в Україні, про формування культури прозорої комунікації між бізнесом та владою, про наші освітні курси, про нашу співпрацю тут в Вашингтоні з найкращими HR-спеціалістами і лобістами Америки, то, будь ласка, заходьте на сторіночку Української асоціації Government Relations спеціалістів і лобістів, я зазначу її тут під постом, також на сайт HR-Ukraine.com.ua, чи пишіть мені, Катерині Одарченко, я дам вам власне відповіді на ваші питання. І знову ж таки, в жовтні ми будемо нагороджувати найкращі практики, але сенс не лише в тому, щоб нагородити, да? Сенс в тому, щоб описати ці найкращі практики, у нас уже 7 медіапартнерів є, да? Також ну, зробити такий нетворкінг, відзначити найкращі практики ну, власне, такої комунікації під час війни, міжнародної комунікації, і ще раз нагадати ну, в період, знову ж таки, такого непростого часу, коли, ну, на жаль, існують і корупційні скандали, що єдиний шлях до розвитку – це виключно прозорий діалог між бізнесом, владою, суспільством. І, знову ж таки, лобіювання має бути врегульоване. Якщо вам цікаво, знову ж таки, подивитися концепти і текст запропонованого законопроекту про лобіювання нашою асоціацією, будь ласка, заходьте на сайт. І приємно, що народні депутати підтвердили участь в нашому заході, також представники асоціації, представники великих корпорацій, їх government relations департаментів, а також, звісно, міжнародні організації, які теж просували певні регуляторні зміни. Знову ж таки, дякую всім, хто активно бере участь, і не забувайте пропонувати свої кейси або надсилати це відео і посилання тим людям, які теж займаються прозорим government relations, лобіюванням, адвокацією чи суміжними професіями, припустимо, піар-спеціалісти та юристи, які виконують свою роль в цій роботі. Я дуже рада знову вас запросити на наш системний захід. Це вже 8-ме буде проходити премія «Найкращий Government Relations спеціаліст року». І бажаю всім наснаги у конкурсі. Якщо ви хочете долучитися до асоціації, то заявка є на сайті, чи напишіть мені, я зв'яжу вас з менеджером, який зараз знаходиться в Києві. Дякую.